У нашому місті проблема з утилізацією твердих побутових відходів вже здається одвічною. Ігор Махота, еколог Інституту проблем природокористування та екології Національної академії наук України, запропонував цілком реальну програму вирішення цього питання. При обезвреживанні і утилізації цих твердих побутових відходів существують такі проблеми, як образування фильтрата і вредного біогазу, який образується на полігонах твердих побутових відходів. Основною составляющей этой проблемы, в результате чего образуется газ и фильтрат, это являются пищевые отходы, которые от общей массы составляют до 40%. Іншими словами, треба зробити так, щоб харчові відходи на полігони не потрапляли взагалі. Для цього Ігор Махота у своїй програмі пропонує створити систему окремого збору харчових відходів підприємств громадського харчування. Під підприємством общественного питання підрозуміється кафе, столові, ресторани, столовые в детских домах, в интернатах, в детских садах, в школах, в высших учебных заведениях, в воинских частях, в больницах. Но есть ограничения. Больницы, там, где кожно-венерологические заболевания, и аэропорты, и железнодорожные вокзалы, и автобусные вокзалы, там запрещено собирать. Науковець розробив декілька технологій утилізації харчових відходів. Технологія перша. Це технологія скармлювання свиням в виді свіжого сирія. Це, значить, відходи, вони переварюються в течение 40 хвилин і остили, і подаються на корм свиням. Технологія номер два – це створення комбікорму, що за ціною виявиться достатньо конкурентно спроможним. По ціні, ми вважали, в 3 рази дешевле, виходить, ніж комбикорм, который продают сейчас предприниматели, которые делают из пшеницы. Третий способ утилизации харчовых отходов – это компостирование, то есть создание доброго для наших земель. Мы общались с представителями аграрного университета. На данный момент у нас почвы есть недостаток гумуса, который находится вот в этом органическом удобрении. И есть востребованность в получении этого удобрения. Останній вариант боротьби з відходами наступний. И четвертый вариант – это в метантенках получать биогаз и органическое удобрение. За свою наукову розробку Ігор Махота отримав грант від міської влади, але пропозиції щодо реалізації цього проекту автор так і не почув. Ми, в частности, я общался в управлении по обращению с твердыми бытовыми отходами с начальником этого управления, и он сказал, что данные полученных нами результатов будут использованы при разработке схемы санитарной очистки города Днепропетровска. Науковець стверджує, що даний проєкт є не лише корисним для всього міста, але й економічно привабливим для підприємців. Тож, коли бізнесу не прогавте шансу, адже за кордоном екологи такий проєкт не залишать поза увагою. Якщо заінтересує учасника ця прибыль, то чому б і ні? Цим можна займатися, якщо займаються пластиком, якщо займаються металом, чому б і не займатися цим? Ольга Дніпровська, Дмитро Шеховцов, новини ІРТ. Составляет где-то 10-15.